Армія Російської Федерації продовжує бити з артилерії по території Миколаївщини. Подробиці у випуску. Вилучено 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. На Миколаївщині триває розмінування територій. В ніч проти 27 грудня сили та засоби протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили три безпілотники «Шахід-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, 26 грудня о 12:21 російські військові завдали артилерійських обстрілів по селу Ясилка Коцурубської громади. Внаслідок обстрілу пошкодили приватний будинок та водопровід. Люди не травмувалися, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також о 22:58 та 23:40 обстрілів зазнало село Дмитрівка Коцурубської громади. Загиблих та поранених немає, йдеться в повідомленні обласної військової адміністрації. За інформацією обласної військової адміністрації, 26 грудня о 15:02 та 15:41 артилерійські удари зафіксували по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. Впродовж 2023 року підрозділ аеропошуку аварійно-рятувальної служби Червоного Хреста обстежував території Миколаївщини на наявність вибухонебезпечних предметів, розповідає Максим Сафронов. Волонтери за допомогою дрону знаходили боєприпаси, позначали місця на спеціальній карті, яку передавали піротехнікам ДСНС. Я можу сказати, що ми пройшли уздовж лінії зіткнення, яка знаходиться на межі Миколаївської Херсонської області, приблизно десь 30 кілометрів. Це дуже багато боєприпасів ми знайшли після деокупації цих територій. Це практично кожен день виїзду. Це десь близько в середньому 30-40 небезпечних боєприпасів, ті, що можуть підірватися самі по собі. Якщо ми знаходимо, умовно кажучи, залізяки, ну це залишки там ракети, там ураганів, які не представляють якоїсь там небезпеки, ми їх теж позначаємо. Такого ми знаходимо тонни. Підрозділи ДСНС працюють по оперативному реагуванню, а також перевіряють теоретично засмічені території, розповідає Микола Поліжаєв, начальник частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування. Найбільша зосередженість боєприпасів припадає саме на лінію зіткнення, де проводились активні бойові дії. Якщо це оперативне реагування, то це при виявленні місцевими мешканцями боєприпасу, чи вони звертаються в державну службу національної ситуації, і вже на місцевому рівні працівники ДСНС виїжджають туди на проведення ідентифікації, роблять повідомлення, яке надсилають до нас. На цій війні вже застосовувалося все можливе озброєння, яке в принципі існує, окрім ядерного, тому саме спектр боєприпасів дуже значний, і до повномасштабного вторгнення з великою кількістю боєприпасів нам не доводилось працювати. Пошкоджені боєприпаси ліквідовують на місці, інші транспортуються для подальшого знешкодження на підривних майданчиках, говорить Микола Поліжаєв. За 2023 рік на Миколаївщині ліквідовано 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. На Миколаївщині велика доля боєприпасів випадає на артилерійські боєприпаси, мінометні міни і також на зоні розмежування, на лінії зіткнення велика кількість протитанкових мін, також зустрічаються протипіхотні міни. Та і значна кількість боєприпасів саме касетного типу. Над розмінуванням території Миколаївської області працює 130 піротехнічних груп та 127 одиниць техніки, повідомив Віталій Кім під час брифінгу. Утім, більша частина територій залишається замінованими. 750 тисяч гектарів це заміновано чи потребує обстеження, чи там, де були росіяни. З них 280 тисяч землі сільхозпризначення. По результатам 112 тисяч розміновано при плані 85. Я казав, що 120, тому що воно розміновано більше, але чекає на акредитацію цих земель, ну, щоб була бумага, і воно десь там
114, 120. Станом на кінець грудня 2023 року для розмінування Миколаївської області задіяно 590 осіб. Це піротехніки ДСНС, військові сапери, правоохоронці та 7 міжнародних операторів протимінної діяльності, розповів Віталій Кім. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. У Миколаєві погіршилась ситуація із захворюваністю на туберкульоз. Зокрема, зафіксовано випадок позалегеневого туберкульозу. Про це під час брифінгу розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Хотіла б зупинитися на такому захворюванні, як туберкульоз. На жаль, в зв'язку з війною, з масовими такими міграцією населення, з обстрілами, з нервозністю такою, яка є сьогодні, це захворювання підняло голову. Пролікувано у нас близько 160 осіб з туберкульозом. Найприкріше з цього всього те, що 7 чоловік – це діти. І тому що те, що сьогодні ця інфекція має негативний перебіг, свідчить і те, що ми маємо випадки позалегеневого туберкульозу, який лікується набагато гірше. Ми маємо в цьому році випадок позалегеневого туберкульозу, туберкульозу хребта у хлопчика 8 років. У Миколаєві організували акцію «Найтепліший день донора». Мета – залучити більше людей до кровоздачі. Завідувач відділу комплектування донорських кадрів Миколаївської обласної станції переливання крові Євген Попов каже, до акції долучилося 60 людей. Серед них і подружжя Борислав та Валерія. Мы живем в Болгарии. Я уже 8 лет, потому что я замужем за гражданином Болгарии. И когда началась война, мы ее встретили, конечно, в Болгарии. Мой муж, он с первого дня принял эту боль как свою. И поэтому очень много помогал. Помогал нашим людям, помогал там. У нас даже жили люди с Украины. И сейчас приехал, чтобы вот еще раз помочь хоть как-то. Мне нравится Украина. И что могу помочь? Я уже не такой возраст пойти воевать, и могу кровь сдать. Це 15-й раз уже я здаю, тому що перший раз у мене була перша здача, це було зимою, це було у 2010 році. Перший раз мені прийшлося дідусю здати, так як була операція. Так хочеться просто допомогти, просто безкоштовно здати. От може комусь я спасу життя. Найдефіцитніші групи крові – це негативні. Негативні групи крові зараз у великій потребі, особливо перша негативна. Донор UA попрацював зі спонсорами, тому сьогодні у нас і солодощі, і білети в кіно, і нам достали фільтри для води, і чашки. Київська філія Донор UA надала наушники і пауербанк. То вони будуть розігруватися серед тих, хто заповнив картки. Все, щоб якось сказати донорам дякую. Місцева жителька Олена говорить, що зазвичай купує продукти до свят заздалегідь, обирає акційні товари. Каже, що новорічне меню вже спланувала, але купила ще не все. Йолка вже є, а так потрошку, як усі. І овочі, і фрукти. А ціни... Щось зросле, а щось по нормі. Не все, що купили в процесі, є час ще, тому готуємось. Які страви плануєте готувати? Класичний, як обично, холодець, пюре, олів'є. Будемо качку запікати, качка вже є, оце точно є. А так далі апельсини, банани, мандарини. Продавчиня одного з ринків Миколаєва Тетяна говорить, серед товарів, які вона реалізує, подорожчали тільки апельсини. Сьогодні брали мандарини 80 гривень, лимон 90, і кутю брали 25 гривень баночка, сушка на узвар 70, і банани, апельсини брали, клюкву дуже добре брали і калину. Ми торгуємо так, як і той рік, і цей рік. Ціни однакові, що на яблука, що на цитруси. На апельсину, мабуть, на єгипетську. В тому році було 80, в цьому році 100.
Ціни на м'ясну продукцію та рибу, за словами продавчині Аліни, зросли, але не відчутно. Ціни у нас різні. Самий ходовий у нас товари, колбаска та на дровах 330 гривень. Ціна не змінилася по сравнению с прошлым годом. Также из варенки у нас есть колбаска премиум. Она как докторская, 200 гривен она стоит за килограмм. Тоже цена не изменилась. Есть такие позиции, и колбаска, и рыба. То есть они подорожали там на несколько, может быть, гривен. Ну, это не так ощутимо. Згідно з даними Інституту аграрної економіки, цьогоріч новорічний стіл коштуватиме українцям дорожче. Директор Національного наукового центру Юрій Лупенко повідомив на сайті відомства, що новорічний стіл зі страв, які є традиційними для середньостатистичної родини з 4 людей, у 2023 році коштуватиме майже 2900 гривень. А це на 8,4% дорожче, ніж минулоріч. До розрахунку долучили салати, м'ясні та рибні продукти, овочі, фрукти, хлібобуличні кондитерські вироби та напої. Про те, чому зростають ціни, кореспондентам Суспільне Миколаїв розповів голова Миколаївського середку спілки економістів України Олексій Мірошниченко. Більше, тим більше ще зростають вартість тих продуктів, які не є сировиною, тобто не просто м'ясо, не просто ковбаси, якісь інші вироби, які вже промислового виробництва було, там і додається енергоскладова, там додається більша вартість заробітної плати, знов таки зростання життєвих потреб, воно теж збільшує ці складові, енергоносії, і тому це ще більше. Саме ці продукти здорожчали найбільше, тобто їх ціна виросла, може, там на 70 і навіть до 100% впродовж останнього року. Олексій Мірошниченко розповів, що на підвищення цін впливає одразу два фактори – воєнні дії та нестабільність грошової валюти. Таким чином, навіть без зміни обмінного курсу ми спостерігаємо постійну інфляцію. Зростання цін відбувається в першу чергу на продукти харчування. Катерина Шелест, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.